Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Експорт» і сьогодні ми говоримо про один із головних матчів цього вікенду. Він відбудеться у німецькій Бундеслізі, а саме ми говоримо про зустріч між Баварією та Байером. Байер сенсаційно переміг минулу Бундеслігу, забрав титул у Баварії, яка домінувала протягом 10 років. Звичайно, Баварія зараз зла, хоче реваншу, і зараз ми бачимо, що по результатам вона налаштована на це і є головним фаворитом цього розіграшу чемпіонату Німеччини. Байер, всупереч прогнозам хейтерів, не розпався, команда втримала своїх зірок, але цей сезон проводить вже не так успішно, як минулий. Наприклад, на старті вже є поразка від Лейпцигу 2-3. Команда загалом багато пропускає, 3 також пропустили від Вольфсбурга в минулому матчі, але і багато забиває. Так, наприклад, у 3 останніх матчах Байер забиває 4 м'ячі стабільно, і це не може нарадувати фанатів, але от те, що є проблема із грою в обороні, це погано. Адже саме із сильними командами є велика кількість пропущених м'ячів – Вольфсбург і Лейпциг. Баварію, само собою, можна віднести до списку не просто сильних команд, а одних найсильніших у світі, особливо у цьому сезоні. Компанії, які в минулому сезоні провалився із Бернлі, підписав контракт із Баварією, тренує цю команду дуже впевнено і повертає їй ту міць, яка свого часу була за часів Хосепа Гвардіоли або навіть Юпа Хайнкеса. Якщо подивитися на останні матчі Баварії, то це просто вау-ефект. Перемога над Гольштайном 6-1. Потім розгром Динамо Загреб у Лізі Чемпіонів 9-2. Рекорд по кількості забитих м'ячів в одному матчі ЛЧ. А потім взагалі вишенька на торті у минулому турі розгром Вольфсбурга 5-0. І тільки вдумайтесь у цей факт, Вольфсбург жодного разу за 90 хвилин не вдарив по воротам Баварії. Жодного разу не просто у площину воріт, а взагалі за весь матч. Навіть жодного заблокованого удару не було. Звичайно, по такій грі Баварія фаворит, не надто впевнений фаворит у букмекерів, але все одно експерти більше вірять у перемогу саме мюнхенців. Із ними важко посперечатися, адже у Баварії таке враження зараз просто немає слабких місць. Вони забивають скільки захочуть і мало пропускають. Байер все-таки має свої проблеми, у Байера вже гра не така впевнена, як у минулому сезоні. По результатам цього поки що не видно, але все одно є враження, що до якогось спаду команда плавно підходить і вже, можливо, у наступному місці ми побачимо втрати очків у більш великій кількості. Почнеться, можливо, все саме із матчу з Баварією. Наш прогноз – це перемога Баварії в основний час, певна перемога. На нашу думку, основним фактором стане гра в обороні. Все ж таки Байер у цьому сезоні не так стабільно грає в захисті і занадто багато пропускає. Баварія із такою феноменальною грою попереду скористається цими проблемами і просто-напросто заб'є більше, ніж суперник. Гра, само собою, буде результативна, тому із прогнозів ще можемо виділити, окрім перемоги Баварії, ще велику кількість голів у цьому матчі, більше 3 точно ми побачимо. Також можна поєднати ці два варіанти прогнозу, тобто перемога Баварії плюс велика кількість голів у цьому матчі. На цьому все. Пишіть у коментарях вашу думку про головний матч першої половини сезону Бундесліги і один із найцікавіших матчів на цих вихідних. Також поставте лайк цьому відео, якщо згодні з прогнозом, та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео та прогнозів.